нові комплекси для зважування вантажівок встановлять на дорогах Кіровоградщини впродовж цього року. Вагу системи визначатиме автоматично під час руху транспорту. Про це повідомили в Кіровоградській ОДА. Зважувальні термінали облаштують на ділянці траси Н-24 Благовіщенське-Миколаїв, а також на відрізку автошляху Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв. Як зазначили Міністерство інфраструктури, протягом 2021 року на українських автомагістралях загалом планують розмістити сотню таких вагів. Наразі у Верховній Раді розглядають законопроект, який дозволить накладати на водіїв перевантажених транспортних засобів адмінпротоколи автоматично.